Привіт, друзі, з вами Саша Матвєєв і ви знову на моєму YouTube каналі. І сьогодні я хотів сказати про ще один факт порушення українськими заробітчанами, українцями правил легальності перебування в Польщі і дальшого їх просування по Європі. Так що обов'язково додавайте це відео до кінця, Підпишись, якщо ще не підписався, постав лайк, це дуже допомагає відео просуватися на просторах Ютубу. Більше людей буде про це знати. А також в коментарях напиши свою думку, що ти про це все думаєш. А в описі під відео я залишу посилання на цю новину. Хто захоче перечитати сам особисто, якщо мені не вірить на слово. А також в описі під відео буде посилання на мою телеграм-групу, де люди між собою спілкуються про Польщу, перетин кордону та багато-багато іншого. Так от, щодо цієї інформації, про яку я зараз говорю. Дев'ять людей, дев'ять українців, які перетнули польсько-український кордон, прямували собі хтось до Німеччини, хтось до Франції, хтось до Чехії. Там якось так: шість людей їхало до Німеччини, двоє людей до Франції, і одна людина до Чехії. Так висвітлює інформацію: Страж Граніша на своїй сторінці. Тобто, в описі під відео буде послання на це. Ті люди мали легальні робочі візи з запрошеннями зі всіма дозвільними документами роботи в Польщі. Але планували і прямували до інших країн Європи для того, щоб там працювати. Я це так розумію, що це вже після того, як з ними провели бесіду, порозмовляли, допитали, і ті вже їм розказали, хто куди їхав і з якою метою. Тобто, всі вони перетнули кордон польсько-український для того, щоб взяти і знайти собі роботу в інших країнах, не в Польщі. Я вже не раз про це говорю, що польська робоча віза. Це є польська робоча віза для того, щоб працювати в Польщі. В Німеччині є німецька робоча віза, Франції так само, Чехія так само. Це для тих дуже сильних таких скептиків, які говорять: можна, все можна, береш там якісь папіри, їдеш, працюєш в будь-якій країні Європи. Це для тих людей. Якщо ви їдете до Польщі з робочою візою, то ви маєте працювати в Польщі. Все. Чим то все закінчилось, тим, що тим заробітчанам, тим українцям. Скасували їхні візи і відправили додому. Тобто виписали там такий папір, яким вони зобов'язують тих людей виїхати з Польщі, а візи скасовані. Отаке От закінчення спроби людей заробити більше. Так, я розумію, багато людей працює по інших країнах з польськими робочими візами, з картами побуту і з іншими документами, але це до пори до часу. Тобто при любій нормальній перевірці поліції, стражі чи інших органів, які в тих інших країнах є, ви не маєте права там працювати. Я не втомлююсь про це повторювати. Кожна країна має свої легальні способи в ній працевлаштовуватись. Не можна по польських візах їхати до Німеччини і там працювати. Так що, друзі, коли вам хтось пропонує... Роботу в Німеччині, Франції чи в інших країнах по польських візах десять разів подумайте, чи воно того варте. З вами Саша Матвєєв. Підписуйся, коментуй, лайкай. Всім щасливо, всім до зустрічі!